У гуртожитка, що на вулиці Воронезькій, по сусідству кілька підприємств та промислова зона. Люди скаржаться на задимлення. Світлана Краковська запевняє, від їдкого запаху інколи навіть у горлі дере. Тут димить днем, от в таке время, а відброси роблять вечором. Вечором очень тут. Ми думаємо, від піска з піска. Оказується, говорять люди, що не тільки у нас, це везде жалуються. І в Фейсбуці пишуть. Щоб перевірити стан повітря, люди викликали пересувний центр екологічного моніторингу. До речі, це може зробити будь-який мешканець міста та області. Для цього треба лише написати запит до органів місцевої чи обласної влади. Лабораторія на колесах діагностує фізико-хімічні властивості повітря за 22 показниками. Ті гранично допустимі концентрації, перевищення гранично допустимих концентрацій, які ми фіксуємо, звичайно, одразу відзеркалюються і в онлайн-режимі, і на дашборді, на дашбордах операторів, які стежать за цією станцією. Так, поблизу підприємств іноді спостерігаються перевищення гранично допустимих концентрацій. Фахівці демонструють, як працює сучасне обладнання у пересувній лабораторії. Для того, щоб зробити детальну діагностику, треба лише кілька годин. Ще не дораховані показники по толуолу, бензолу і стиролу, потім вони перераховуються, і ми будемо вже мати більш конкретний результат. По решті показників ми бачимо НО, НО2, НОХ, СО, СО2 і озон. Ми бачимо, що вони знаходяться в рамках гранично допустимих концентрацій. Дніпро неодноразово опинялося в десятці найбільш забруднених міст країни. Для того, щоб постійно контролювати ситуацію, запевняють фахівці, треба кілька десятків постів спостереження за станом повітря у різних частинах міста. Альтернативою можуть стати саме пересувні лабораторії, як та, що зараз працює у місті та області. Найчастіше мешканці обласного центру викликають фахівців діагностувати повітря в район підприємства «Потоки», металургійних заводів та Придніпровської ТЕС. Перевищення спостерігається за показниками двоксиду азоту та за озоном. На постах гідрометеослужби там лише подекуди ці показники фіксуються. Набагато вищі ці показники на постах спостереження, які встановлені центром екологічного моніторингу при Дніпропетровській обласній раді. Найближчим часом моніторинг повітря відбудеться і у інших районах Дніпра, кажуть чиновники міськради. У першу чергу перевірятимуть стан повітря на житлових масивах, які межують з промисловими зонами та підприємствами. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».